До спортивних новин. Футзалістки клубу «Легіон» почали змагання у першій лізі жіночого чемпіонату України. На першому етапі турніру наші дівчата визначають кращих у протистоянні з суперницями з Кременця, Хмельницького та Кам'янця-Подільського. З якими успіхами, знає Дмитро Кузніцов. Новий сезон чемпіонату України офіційно стартував для футзалісток Луцького легіону. У рідних стінах наші спортсменки приймали перше коло змагань. Разом із лучанками у групі беруть участь команди «Квітка на камені» з Кам'янця-Подільського, «Когпа» із Кременця та вихованки Хмельницької ДЮ США. Саме з останніми суперницями наші дівчата грали другого дня змагань та не змогли зламати опір більш досвідчених опоненток, поступивши сім із рахунком 0-3. Дійсно, суперник був сьогодні більш складний і, в принципі, по великому рахунку команда зробила те, що мала зробити. У мене нема претензій до дівчат. Трішечки не вистачало в кінцевій стадії. Мало били по воротах, ну, відповідно, мало б'ємо, не забиваємо. Попри поразку від фавориток своєї групи, дівчата відчайдушно боролися на кожному клаптику майданчика і рішуче налаштовані на наступні матчі. Гра була дуже важкою, але я сподіваюся, що це великий досвід для нас і воно нам в майбутньому дуже допоможе. Думаю, перспективи хороші. Якщо будемо тренуватися, старатися і будемо йти з правильним настроєм на гру, то переможемо все. Головне – настрій. Розпочали ж сезон спортсменки «Легіону» із нелегкої перемоги над командою «Когпа» із Кременця. Завдяки двом голам Аліни Старухіної та ще одному у виконанні Яни Гайди вони перемогли із рахунком 3-2. За словами тренера дівчат Дмитра Голоскокова, з другого місця легіонерки планують вийти до фінального етапу першої ліги. Враховуючи, що в нас підростає ще дві команди, 13-річні дівчата, дівчата, яким там по 8, по 9 років, то, в принципі, ми оптимістично дивимося в майбутнє. Працюємо на перспективу, да, ми не поспішаємо, а план вийти в вищу лігу в нас якби завжди в голові, і я думаю, що все буде нормально, і через пару років ми там будемо. Дмитро Кузнєцов, Дмитро Кудик для новин на часі.